Поліція Славутича звертається до мешканців міста про допомогу у встановленні невідомого чоловіка, який 5 квітня близько 17 години 25 хвилин в магазині «Сільпо» скоїв крадіжку жіночої сумки з особистими речами. Відеокамери спостереження зафіксували момент злочину, на якому добре видно, як молодик, здійснивши покупки, підходить до камер схову, дістає з них чужі речі, ховає у свій рюкзак і виходить з магазину, після чого від'їжджає на зеленому велосипеді. Переконливе прохання до осіб, які є очевидцями або володіють будь-якою інформацією про особу, яка скоїла злочин, звернутися до Славутицького відділення поліції або зателефонувати 102 або 215-41.